Доброго дня. Це я 2 дні не виходила і не знімала відео. Був у мене трішки такий невеличкий перерив. Трошки я заморилась і було дуже багато інших домашніх справ. Ну, давайте з вами трошки пройдемось. Покажу вам нові акції, що тут у нас в екомаркеті. Зайдемо в екомаркет і трішки познімаємо цін. Подивимося, виросли вони чи не виросли. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всіх рада бачити на своєму каналі. Я завжди про це говорю. Вон, бачите, екомаркет. Давайте завітаємо і подивимося. Запрошуємо завітати. Так що я всіх запрошую в екомаркет. Капуста молода. Дивіться, як подешевіла. 19,90 за кілограм. Гляньте, як вона гарно виглядає. По помідорчики. Помідорчики 64,90. Ціна трішки падає. Падає і падає. О, перець червоний 129, або 145 чи 146 гривень. А перець жовтий 199,90. А ціна була 249 гривень. Огірок Україна 69,90. Оце, навірно, він з пупиришками. Ну, картопля молода єгипетська 59,90. Така як була ціна, так, в принципі, вона і залишилася далі. Ми зараз подивимося по редисочки. Редисочка 42,90. Ну, доволі така непогана редисочка, можна її, в принципі, брати. І огірок гладкий. 36,90. О, дивіться, акція. Огірок гладкий. Гляньте, які вони гладкі і недорогі. Тут навіть ще капуста білокачанна вагова стара. По 14,90 виходить. Часничок по 19,90 за 100 грам. І по 18,99. Молодий, навірно, і старий. Ну, як обично, тут ящик оцінюваних товарів, товари зі знижкою 50% від ваги. Тут багато вже накидали всього. Воно огірочки можете взяти по акції. Картошку єгипетську. Що це тут? Картошка єгипетська чи картопля? Молвак єгипетська, да, 49,90 на 20 гривень. Виходить 66 копійок. Ось 20 гривень 66 копійок єгипетська. Це 50% від ваги. Акція шикарна. Далі, що у нас тут іде? По персикам. Зараз камеру протру, щоб видно було. Персики по 79,90 і нектарин точно така сама ціна. Вау! Народ, налітай в этот екомаркет і покупай фрукти і овочі. Це яблучки, картопля, о, дивіться, картопля, 37,90, рожева вагова картопля, 37,90. Що, ми підемо далі, як обично, ми проходимося. Зараз вам трішки покажу, давно мене тут не було. Яйця, 2 гривні 19 копійок, це на сьогоднішній день, 17 травня, 2 гривні 19 копійок, і далі ми підемо. Тут багато, великий вибір всього, різних смаколиків, колбаска зі справжнього м'яска, он навіть по 139,99 акція, ой-о-майо, тут можна затаритися. О, сир, ферма 68,09, моцарелла, моцарелла. Ну, це такі, в принципі, акції. Зараз ми, як обично, підійдемо до знижок 40 і мінус 25%. Подивимося, який тут вибір товару є. Тортики, он, дивіться, 236, 50 і 40% знижка. І БКК 214 гривень. Це з'їсти до 17 травня ось тортик. А сьогодні 17. Коротше, сьогодні його треба з'їсти. 40% знижечки. За 100 з чим-то гривень можна з'їсти його. Навіть менше там виходить. Молоко. Іде 25% знижки. 89,99 і 25% знижечки. Молоко з молоком.
До 20.05 його треба випити. Це непогане молочко. Люди підходять, вибирають. Дольче 38.19 йогурти. А що тут по творогу? Сир яготинський 9%, 64.99. Вау, ця акція шикарна просто. Ще й сметанки дуже багато. Просто наше. Просто наше. І ось сир іде просто наше. Сир кисломолочний 9%, 300 грам, 84.99. Також. Сир яготинський 5%, 38.99. Молоко. Просто наше 2,5%, 40.90. А мі-мі-мі 900 грам, 39.99. 2,5 жирності виходить. Далі. Так, та тут жіночка стояла, трошки прийшлось відійти. Ряженка селянська. 57,49, 25% жирності. Це доволі непогана ряженочка. У мене до 20.05 його вжити. Бачите, зараз я різкість трошки наведу. До 25.05. Ну, в принципі, такі ціни. Ще яготинська. 4% жирності. 25% жирності. Добре знана якість. Так що, народ, налітай в екомаркет і товари зі знижкою покупай. Тут дуже багато всього є. Прямо очі розбігаються. Вон даже ще ковбаска зі справжнього м'яска. А оцей, дивіться, квас живий. Там міститься алкоголь. Я колись була, попробувала, це капець. Аж оп'яніла. То я після того його не беру, так що будьте дуже уважні. Насчет цього кваса. Ну, дітам, діткам однозначно це не можна. Камера. Ой, щось такі грязні холодильники. Не як вони їх не вимиють. Так, що тут далі? Худох, сосиськи. То було 25, тепер 40% зробили. Ось м'ясце. Дивіться, м'ясо можете взяти зі знижечкою. Не можу. А, все, різкость наводиться. Ну, щось в мене погано воно сьогодні. 92.39 по 699 і 40% вже знижки. О, це взагалі шара. За 132 грама об'їстись можна. І ще тут є великий вибір ковбасок різних. Мортаделька. 40% знижечки. І ще сервелат Алан. 40% знижки. А до якого його з'їсти? 210 гривень. До 21.05 вжити, якщо можна. І рибка є. Дивіться, скільки тут риби понад. Відсотків знижки риба. Сьома. 251 гривня. Ой, йо-моє. Капець, всього-всього і багато. Оце такий у нас екомаркет з продуктами. Так що, народ, завітай. Товари зі знижкою покупай. Що, ми підемо далі, пройдемося в інший, як обично. Ну, тут у нас ніколи людей немає. Насо там беруть, з утра приходять. А зараз вообще уже получается. Морозиво. Морозиво не надто дорого. Холодно ще на вулиці їсти морозиво. Далі. Ми зараз сходимо, як обично, в інший зал. Зараз вам трішки там цін покажу. Коротше, вже охранник сидить, цінкує. Швабра тут убирають. Далі пройдемось, глянемо, що тут по солодощам.
О, дивіться, вже 16,85 подорожало, а було воно взагалі 10 гривень з копійками, а грошені ми взагалі брали там ще дешевше виходило. Оце отак. Ось тут ще один є, така штука прикольна. Дивіться, тут 40% знижки і на прокладки, і на шампуні. О, дивіться, які Ліверос, 65 гривень і 40% знижечки. А це що таке? А, це Діда Мороза. Ну і от такі штуки ще. Моршинський напій, теж зі знижечкою 40%. Шоколад. 40% знижки. Капець, тут взагалі до всього додавалося. Бачите, такий, этот стоїть. Візочок, чи два візочка, чи як його назвати. І ось тут ще щось, що це таке. 40% журавлиний джем, плодово-ягідний, пастеризований, вау, 40% знижка, народ налітає. Ну і далі ми вам покажемо ціни на цукор. Цукор 25,90 виходить, ціни на цукор. І далі там куча всього лежить в цьому, виходить ось. Можна рис, макарони, гречка, макарони по 22,50, макарони по 22,50, пшенична 12,90, пшенична 12,90, рис по 45,90, по 48,90, ячка. Ну тут, бачите, тут великий такий, які стоять ящики, і ви на розвіс можете набрати, щоб не платити за упаковку. Самі звісили, і щоб у вас все сходилося. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла далі. Вон, бачите, яка в нас гарна природа. Цін трохи показала, тепер вам дерев парка покажу. Дерева так розпустилися гарно. Нарешті в нас хоч тепло на вулиці, ну пасмурно, ну тепло. Бо то ж взагалі 3 дні назад було, що ми куртки вдівали, а зараз вже кофта. А завтра, мабуть, ще потепліє більше. Футболки вдіну. Зараз трошки пройдемося парком. Покажу, як нас тут гарно. Все прекрасно. Такі діла. Ви знаєте, після 2 днів якось, поки ти розговоришся, трішки відвикаєш від телефона. Знаєте, як ото була перезагрузка і відпочивала. Такі справи. У нас щось там світло виключають, воду. Оце вже тиждень не було гарячої води. Сказали, вроді би на вихідних дадуть. Завтрашнього дня у нас буде і вода гаряча. Уже буде легше, бо це тазіковий режим задовбов. Кажу вам чесно. Бачите, як гарно зелено. Дерева. Трава не покошена. Такі діла. До зустрічі. Може, вийду там трошки попозже в прямий ефір.